Чи можна відрізнити симптоми COVID-19 від симптомів застуди? Мене звуть Гліб Савченко, я розповім вам, чому це так непросто. Ми точно знаємо, що є два головні симптоми коронавірусу. Перший – це тривалий сухий кашель, другий – це підвищена температура. Вони можуть проявлятися як одночасно, так і окремо. При цьому частина хворих, які підхопили коронавірус, також жалілися на втому, а також на те, що втратили відчуття смаку і запаху. Але головна проблема полягає в тому, що ті самі симптоми можуть бути характерними і для інших респіраторних захворювань, зокрема для звичайної застуди. Тож, якщо у вас є кашель чи температура, звісно, це не означає, що ви підхопили коронавірус. Ми можемо сказати, яка саме температура і який саме кашель може бути своєрідними першими дзвіночками, які говорять про те, що варто занепокоїтись. Отже, що таке тривалий сухий кашель, про який йде мова, коли ми говоримо про симптоми коронавірусу? Це коли ви кашляєте, при цьому не виділяється жодної мокроти чи слизу, і такі приступи трапляються приблизно кілька разів на день, мінімум 3, і тривають близько години. Якою має бути температура, щоб запідозрити коронавірус? Тут добре підходить вислів «зрозумієте, коли відчуєте». Технічно йдеться про температуру приблизно 37,8 і вище. Навіть якщо у вас немає термометра, ви самі зрозумієте, що щось не так. Якщо у вас є будь-який із цих симптомів, приміром, у вас є сухий кашель, але загалом ви почуваєтеся нормально, навіть у цьому випадку програма «Мінімум» – це самоізолюватися і намагатися уникати контактів з іншими людьми. Якщо за якийсь час ви зрозумієте, що легше вам не стає, а стан вашого здоров'я тільки погіршується, тоді треба якомога швидше звертатися до лікарів. Але знову ж таки, варто пам'ятати, що у переважній більшості випадків, приблизно у 8 з 10, люди переносять хворобу у легкій формі або ж взагалі не мають жодних симптомів. Тобто фактично кожен із нас може бути переносником вірусу, навіть про це не здогадуючись. У середньому кожен носій вірусу заражає від 2 до 4 людей. Саме для цього й потрібні карантинні заходи, які запроваджуються в багатьох країнах, зокрема і в Україні, для того, щоб мінімізувати кількість контактів між людьми. Отже, і кількість потенційних заражень. Тож, навіть якщо вам здається, що з вами все гаразд, все одно варто бути відповідальними і дотримуватись порад лікарів. Частіше мийте руки і намагайтеся рідше виходити з дому.